Про осіннє рівнодення, рух нашої планети навколо Сонця та інші астрономічні теми у Сумській книгарні «Є» відбулася відкрита лекція з астрономії. Її провів учасник спільноти «Астросуми». Послухати лекцію мали змогу усі охочі. У мене в школі не було астрономії, і нещодавно я відкрила енциклопедію для дітей, ще до того, як я знала про захід сьогоднішній. І почала читати про планети, зрозуміла, що нічого не знаю. Навіть те, що дітки вчать, для мене ще недоступне. Тому, коли я почула про цю подію, я задоволенням прийшла. Я розказував о движении Земли вокруг Солнца и явлениях, связанных с этим, то есть смена времен года, формирование климата на разных широтах. Відкриту лекцію з астрономії у Сумах провели вперше, присвятили її до Дня осіннього рівнодення.